У Хмельницькому немає розважальних закладів із гральними автоматами. Так, принаймні, стверджує заступник начальника управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю у Хмельницькій області Віталій Бондарчук. Проводиться комплекс оперативно-розшукових та практичних заходів, спрямованих на попередження та протидію правопорушенням, пов'язаних з незаконною діяльністю гральних закладів на території України. У 2012 році було викрито 16 фактів незаконної діяльності підпільних гральних залів, у тому числі одне незаконно організоване казино. Під час брифінгу, який відбувся в обласному управлінні міліції, Віталій Бондарчук розповів про результати минулорічної роботи. Так, протягом 2012 року підрозділи управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю у Хмельницькій області задокументували 801 економічне правопорушення. Кожне п'яте зі збитками – понад 100 тисяч гривень, яких викрито 149. Крім того, на Хмельниччині задокументовано 11 злочинів з мільйонними збитками. Закінчено провадженням та направлено до суду 629 кримінальних справ. Встановлена сума матеріальних збитків за направленими до суду кримінальних справ склала 20 мільйонів 700 тисяч, з яких тільки в ході досудового слідства забезпечено відшкодування 26 мільйонів 300 тисяч. У 2012 році на Хмельниччині було викрито ряд посадовців-хабарників, які не цуралися чужої копійки. Середня сума отриманого хабаря склала більше 35 тисяч гривень. Серед нечистих на руку чиновників – посадовці Кам'янець-Подільського, Теофіпольського, Летичівського та Волочиського районів. З числа виявлених злочинів більшість вчинених шляхом зловживання службовим становищем, підробки та привласнення, розтрати державних коштів і майна у сфері освіти, науки, охорони здоров'я, підприємств агропромислового комплексу. Як стверджують міліціонери, вони не сидять без роботи і у 2013 році. Так, за півтора місяці поточного року було зареєстровано ряд кримінальних економічних порушень.